Село Старий Лисець опинилося на роздоріжжі. З одного боку – перспективний план створення Старолисецької громади. З іншого – об'єднання пропонує Івано-Франківськ. І в Старому Лисці, і в навколишніх селах поки вагаються, зважують всі за і проти. Втім, запрошення на обговорення проекту статуту Івано-Франківської ОТГ таки прийняли. Лисецька громада була одна з спроможних громад, і вона рахується одна з спроможних громад. Десь трошки така політична забарвлення не дало об'єднатися на початках, але все одно це потрібно вирішувати з громадами, з сіл, обговорити людей, зібрати людей і обговорити, де що нам краще потрібно. Але Лисецька громада має на сьогоднішній день перспективний план і має перспективу на життя. А от село Колодіївка Тесменицького району рішення уже прийняло. Раніше громада села вже підтримала угоду з Івано-Франківськом. В обмін на фінансову допомогу погодилися не вступати в жодне ОТГ без погодження міста. На отримані кошти планують відремонтувати школу та внутрішні дороги. Проте остерігаються деяких ризиків. Були такі моменти, що десь там мав бути кар'єр від цементно-шиферного. Це теж великі такі ризики. Але я думаю, що, якщо сказав міський голова, що це буде рекреаційна зона, так і може бути кар'єр. Згладити всі гострі кути та непорозуміння між громадами сіл та Івано-Франківська має статут майбутньої ОТГ. Після майже двомісячної роботи проект такого документу презентували експерти з децентралізації. В ньому прописані чіткі механізми, як громаді подати проект рішення на сесію міської ради, як провести громадські слухання чи подати петицію. Йдемо цивілізовано, ми пропонуємо, а як буде відбуватися владні повноваження, якщо ми об'єднаємося. Ми це не робимо не вже після того, як об'єдналися, а громади повинні чітко знати, як буде функціонувати влада, коли ми об'єднаємося. І дуже багато таких демократичних механізмів ми заклали в статуті об'єднаних територіальних громад. На відміну від попередніх таких документів, проект статуту Івано-Франківської ОТГ передбачає деякі нововведення. Такої інституції, такого поняття, як староста, не було. Він сьогодні тут з'являється. Не було таких широких повноважень, фактично, представників, які війдуть в об'єднану територіальну громаду. Адже, як ви бачили, сьогодні староста, будучи членом виконкому, може фактично ветувати ті рішення, які не проходили рішення громадських рад в селі, де він представляє інтереси. Тепер представники Івано-Франківська та навколишніх сіл проведуть громадські слухання та консультації і вноситимуть зміни до проекту. Завершиться цей процес до кінця 2019 року. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».